Тепло на старт до лікарень в першу чергу. В Україні розпочався опалювальний сезон. У пріоритеті підключень школи, садочки, ну і, звісно, лікарні. Тож, які проблеми виникли у медзакладів із початком опалювального сезону? Про все це на прикладі Івано-Франківщини. Далі в сюжеті. Яку подров, яку ми закупили на протязі 3 місяців, тут є 380 кубів. Директор райлікарні показує запаси на зиму. Каже, цих дрів має вистачити до лютого. Решту довезуть згодом. Водночас їхня котельня може працювати на газу. До Великої війни медзаклад ним лише і опалювали. Минулого року у нас в котельні були приватна структура працювала. Нам дуже дорого виходило, бо це було біля 12 тисяч в день. І ми не могли потягнути. Ми вирішили, що нам краще вирахували викупити і самим почати там взяти опалювачів. Торік селищна рада виділила гроші і викупила котельню, а в медзакладі наняли кочегарів. Опалюють лікарню тепер самі і лише дровами. Економія більше 2 мільйонів. Вже було минулого року за зиму. Цьогоріч опалювальний сезон в лікарні розпочали наприкінці минулого тижня, але наразі котел вмикають лише вночі. Як бачите, зараз котельня закрита, тому що сьогодні зараз температура 14 градусів на дворі і нема потреби днем палити. У 5-й годині приходять працівники на роботу і розпочинають опалювати на ніч. Заклад незалежний не лише від газу, каже директор, але й від світла. Ми застраховані тим, що маємо свій генератор, який підключається зразу до котла. І ми так само опалюємо дровами. Крім того, лікарня має іще одне альтернативне джерело живлення – сонячну станцію. Купили панелі за грантові кошти. Потужність непогана – 50 кВт. Воно нам дасть дуже добру підтримку на випадок якоїсь енергонедостатності. Воно працює автономно, має акумулятори накопичення енергії. Коли немає зовсім сонця, тоді воно віддає в мережу, буде віддавати електроенергію. Ту, що в акумуляторах збережено. Це в нас є теплопункт, температура подачі теплоносія на даний момент 52 градуси, тиск 2,2 атмосфери. В приміщеннях температура відповідно до стандарту 20-22 градуси. А це вже лікарня в Івано-Франківську. Опалювальний сезон тут теж вже стартував. Заклад під'єднаний до централізованого теплопостачання. З 11 числа практично ми почали запуск системи опалення. Система у нас була підготовлена до того, зроблені всі регламентні роботи, випробувана на тиск, на щільність. Температура в лікарні всюди однакова і стабільна. В закладі встановили систему клімат-контролю. Якщо температура приміщення вже завелика, автоматика перекриває подачу теплоносія ззовні і ганяє по самій системі. Коли температура понижається, відкриваються автоматично заслонки і подається тепліша вода. Івано-Франківську до централізованого опалення підключені всі медичні заклади. Загалом в місті працює 37 котелень. Більшість на газу і лише 6 на альтернативному паливі. Запасів і першого, і другого вистачить на всю зиму, запевняють тепловики. Підписаний договір на постачання з «Нафтогаз України». Ліміти газу є, все доведено. Так, відповідно, здійснено запас твердопаливної і палет, і тріски для можливості роботи твердопаливних котлів. Є на 2-тижневий запас. Всі котельні обладнали генераторами на випадок перебоїв зі світлом через масовані російські обстріли. Забезпечено зберігання додаткове пальне для роботи цих генераторів і якусь частину запасних частин. Набагато краще, ну, ми готові цього року, чим це були попередніх років. Особливо до відключення світла і до ймовірних ударів ворога, в тому числі по котельнях. Медзаклади Прикарпаття будуть цієї зими не лише з теплом, але й світлом. Всі лікарні в області на сьогодні забезпечені генераторами та резервом палива для них. Жанна Дучевцина, Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.